200-літню будівлю намагаються врятувати в Івано-Франківську. Споруда розташована на вулиці Василянок, 52. Краєзнавці кажуть, хатка збудована у другій чверті 19 століття і є відлунням давнього патріархального Станіславова. Власники цього будинку змінювалися неодноразово. Передостанньою була близька родичка письменниці Катри Гриневичевої Ірина Гриневич. Відома письменниця та керівник Львівського союзу українок була заміжня за рідним вуйком сестер Гриневич – Дарії та Ірини, котрі мешкали в Івано-Франківську. Власницею була Ольга Ковальська в заміжні Ізі Гриневич. Мала вона двох доньок, які прожили довгий час до 90-х років і вже тоді подарували. То Ірина, здається, остання її донька, що жила, подарувала Союзу України. Однак громадська організація за власні кошти не може утримувати споруду. Членські внески – 2 гривні за місяць з людини. Відтак кошти доведеться збирати не один десяток літ. А будинок вже віджив своє і потребує ремонту та реставрації. Представники Союзу українок кажуть, другу половину хати винаймають інші люди. Сам власник живе за кордоном. Саме його вони вважають винним у тому, що будівля зазнала руйнації. Тільки як ми почнемо будувати, то звалимо, він може приїхати, каже, це моя власність і подати на суд. Понад 10 років тому Союз українок створив на Василянок 52 музей родини Гриневичів. Однак останніх 2 роки він не діє, тому став прихистком безхатченків та наркоманів. В будинку – коробки із ганчірками, пластикові бляшанки із маковинням. А територія навколо будівлі захаращена бур'янами так, що з вулиці хата ледь проглядається. До громадської організації навіть зверталися підприємці із вигідними пропозиціями. З'явилося кілька підприємців, які запропонували цій громадській організації просто знести цей будинок і на його місці звести нову споруду і надати в цій новій споруді їм приміщення під музей. В принципі, на цьому місці, відповідно до генерального плану, якщо я не помиляюся, ця територія малоповерхової житлової забудови. Малоповерхова житлова забудова – це будівництво будинків до 3 поверхів, включно. Може бути садибні будинки і багатоквартирні до 3 поверхів. Тобто якась свічка тут, я думаю, що не може вирости. Нині в Івано-Франківську майже 600 старовинних споруд, занесених до реєстру пам'яток архітектури. Кам'яниця Гриневичів в цей перелік не потрапила. Пам'яткою архітектури вона мала стати ще у 80-х роках. Однак тоді не була дотримана необхідна процедура. Нині хатинку оглядають і архітектори, і фахівці культурної спадщини. Наразі щодо унікальності споруди у них ще немає достатніх аргументів. У разі визнання її архітектурною пам'яткою вони не гарантують, що будинок збережеться у первинному вигляді. В міському бюджеті цього року немає коштів. На різні програми, на різні моменти. Бо збереження пам'яток – це великий комплекс різних питань. І документальних, і архівних, і історичних, і так далі, і так далі. Тобто немає таких коштів цього року. Аби привернути громадськість та міську владу до 200-літньої будівлі, активісти громадської організації влаштували благоустрій її навколишньої території. Пололи бур'яни, обрізали чагарники та виносили різний непотріб з оселі. Кажуть, в подальшому організують громадські слухання щодо перспектив збереження хати музею Гриневичів як пам'ятки архітектури місцевого значення. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.